Аллилуйя, слава Богу. Слава Богу, мама побачила свою доню. Мама радіє. Слава Богу. Слава Богу, мати дочекалась. Слава Богу. Все, йдемо. Дайте мій телефон. Все, дам, дам. Давай, сумки, давай. Який фактично мене досі горячий. Великий вам дякую. Якби не він, то я не знаю, що ви були. Дай Боже здоров'я. Головне, що ти трималася там в суді чітко. Молодцом, так. І вони не могли тебе засудити. Все, зараз вся країна бачить тебе. Бери водички, бери пий водички. Ні, я хочу сказала. Взагалі? Все добре, дякую вам, дякую вам. Хочу світ Богу. Це начальник, не знаю. Вийдіть, будь ласка, з цього, я не хочу. Що, з ефіру? Так. Почекайте, що... З ефіру. Це твоє життя. Оновлення життя в здравому умі і розсудки. Хай Бог тебе береже і милує. Я пройти вам жану людям, які є тут. Я зараз не хочу. Я поки не готова зараз. Добре, добре, говорити не будеш. Ну, слава Богу. Ти рада, що ти вийшла? Так. Да. Слава Богу, це важливо. Наконець. Мату побачила? Так. Да. Довольна? Малаша де? Обніми мату. Давай. Поцілуй її. Це рідна кровіночка, яка день в день билася, старалася за... Ми ж не знали, що тоді буде суд. Наш, наш, наш,